Друзі, усім привіт! Ви на ютуб-каналі «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Дарина Глущенко і сьогодні маємо розмову із Анатолієм Храпчинським, із авіаекспертом. Будемо говорити про те, що сьогодні вперше з початку повномасштабної війни помітили безпілотники у Ленінградській області. Що це означатиме, що це означає вже, почуєте далі у відео. Пане Анатолію, вітаю вас. Спасибі, що згодилися надати свій коментар і розповісти більш детально про таку подію хорошу для нас, для українців, для України зокрема. Отже, як ми знаємо, в Росії помітили дрон. Це було вперше з початку повномасштабної війни саме над Ленінградською областю. Ми знаємо також, що уламки БПЛА виявили на території підприємства, зараз я вам скажу точно, Петербурзький нафтоналивний термінал. Звісно, що Міноборони РФ, воно заявило про те, що працювала ПВО, вона збила безпілотник, який летів атакувати Москву. Однак, що цікаво, те, що цей безпілотник залетів на глибину близько 1200 кілометрів, і це є на 200 кілометрів, якщо не помиляюся, глибше і більше максимальної заявленої дальності польоту таких українських аналогів «Шахеду». Тому хочу запитати у вас, чи може взагалі БПЛА летіти на таку відстань? Насправді, якщо казати про БПЛА, то вони можуть літати на таку відстань, враховуючи, що якщо це БПЛА камікадзе, то у них польот в одну сторону тільки. Тут треба точно знати координати, куди саме, якщо ми кажемо про безпосередньо сам Пітер, то він знаходиться десь близько 900 кілометрів від нас. Я так розумію, що це трохи далі було. Власне, тут можна сказати, що якщо ГУР підтвердив дану подію, то окрім того, що могли запускати безпосередньо БПЛА з території України, так само могли використовувати, наприклад, диверсійні групи з території Росії. Насправді є така практика, і це дуже приємна практика, тому що насправді ми розуміємо, що жодне так би мовити, важливі об'єкти на відстані від кордону України на 1000 кілометрів вже не є гарантовано безпечними. Тобто можна очікувати бавовни, можна очікувати якихось підпалів. Ми бачимо, останнім часом в Росії дуже багато відбувається. Але знов-таки це початок, і тут треба безпосередньо вже нам посилювати наші можливості в плані виробництва більше таких засобів. І не тільки з турбовинтовими двигунами, ще треба розробляти. У нас є напрямки по розробкам із реактивними двигунами. І тут доволі такий гарний комплексний підхід можна зробити, за рахунок чого можна буде дуже легко пробувати повітряну оборону російську. Ми бачимо, що українські дрони, вони постійно вдосконалюються. І розкажіть, будь ласка, якщо ви можете, завдяки чому збільшується їхня дальність, завдяки чому відбувається все-таки це поліпшення? Знов-таки, дальність польоту залежить все ж таки від аеродинамічного створення самого безпосередньо цього БПЛА, аеродинаміки БПЛА, плюс за рахунок, наприклад, зменшення вибухової частини і збільшення палива. І там є низка заходів, які дозволяють йому збільшувати відстань, але тут треба не забувати, що треба залишатись невеликих розмірів для того, щоб не підпадати під радіолокаційні станції протиповітряної оборони, тобто бути незамітними для них. І якщо кажемо безпосередньо про, наприклад, ті ж самі нафтові сховища, то тут достатньо невеликої кількості вибухових елементів для того, щоб підірвати, наприклад, якийсь завод, на якому є такі великі цистерни з паливом. Але ж знов-таки тут треба зазначити, що наші інженери працюють дуже потужно і мають доволі такі потужні розробки, які в подальшому ще більше будуть дивувати. Я думаю, що все ж таки кожен українець мріє про БПЛА, який прилетить десь в Оленію і підірве нарешті ті Ту-95, які запускають по Україні крилаті ракети. А скажіть, будь ласка, чому дрон, який подолав таку велику відстань над самою територією Російської Федерації, не був помічений та не був збитим системами ППО на початку, скажімо так, свого шляху? Тому що ми знаємо, що коли в Україні повітряна тривога і коли летять шахеди, ми знаємо, що наші повітряні сили фіксують
ці прольоти ворожих дронів прямо на всьому їхньому шляху і навіть на початку. Чому так не сталося в випадку з дронами в повітрі Російської Федерації? Одна з самих головних проблем всього світу наразі це виявлення низьковисотне виявлення, тобто ці БПЛА або будь-які об'єкти, які знаходяться на висоті від 50 до 500 метрів. І власне за рахунок того, що в Україні побудована ешелонована система протиповітряної оборони, ми бачимо, що є і у нас і мобільні групи, і різні системи виявлення, як і візуального, так і звукового, і так і класичні радіолокаційні системи виявлення. Росія на цьому етапі ще не побудувала жодних таких, у неї немає таких спроможностей. Ми бачили, як вони ставили славнозвісні їхні панцирі на деякі вежі для того, щоб намагатися працювати на низьких висотах. Але ж знов-таки, згадуючи систему «Панцир», треба тут уточнити, що, наприклад, в Сирії вони постійно ловили стаї птах, але пропускали БПЛА. Тому насправді, зрозуміло, що з того часу вони щось там доробили, але ж знов-таки проблема в тому, що насправді низько літаючі цілі дуже тяжко виявляти. І якщо у нас ми готові, ми працюємо вже по шахедах, то Росія з цим стикається вперше. Зрозуміло, що вони заявляють про збити там 30 ракет, 50 БПЛА, і начебто там щось одне впало. Але тут слід зазначити, що насправді тут гарно спланована операція за рахунок навіть того, що, можливо, були відправлені деякі БПЛА, які створювали певну імітацію для радіолокаційних станцій, тобто відволікали. Це вже подробиці, я думаю, ми вже колись там після перемоги дізнаємося з якогось американського блокбастеру чи з українського. Угу. Зрозуміло. Ще таке питання маю. Скажіть, будь ласка, якщо українські там дрони, так, вони можуть уже долати таку далеку відстань, чи можемо ми говорити про те, що російська ППО, по-перше, чи не готова боротися з цим, або ж вона, можливо, з кожним днем стає все більш слабша і слабша? З урахуванням того, що велика кількість систем протиповітряної оборони, яка знаходилась близько до території Росії, була перенесена на тимчасово окуповану територію України. Зрозуміло, що в Росії з'явились деякі такі дирки і послаблення відбулося. Але вони ж знов-таки підтягують зі Сходу, з різних, ми знаємо, наприклад, що так С-400 замість знищеної С-400 в Криму була передана з Кёнігсберга, Калінінграду, колишнього Калінінграда, Кёнігсберга. Тому насправді тут слід зазначити, що воно у них є, воно працює, ми ж бачимо все одно, що падають ракети, збивають щось, але те, що воно не готово, то це дійсно. Тут насправді треба зауважити, що треба досвідчених безпосередньо військових, які би могли працювати по таких цілях. І наостанок хочу вас запитати, скажіть, будь ласка, за яких умов Україна зможе сама почати виробляти дрони? Знов-таки, Україна сама виробляє вже дрони, але якщо ми кажемо повного циклу, то тут є велике питання щодо виробництва високотехнологічних мікрочіпів, які потребує безпосередньо кожен високотехнологічна техніка. І тут насправді, я думаю, що тут я би не акцентував би так сильно уваги, щоб ми виробляли прям все повністю. Є все ж таки країни-партнери, які допомагають нам в цих питаннях. І наразі, я думаю, що треба просто збільшувати безпосередньо ті можливості, які у нас зараз є. А вже масштабувати безпосередньо виробництво, а вже там, наприклад, виробляти більше комплектуючих, таких як високоточних якихось чіпів, це можна, з цим я би так не спішив, тому що тут насправді дуже треба буде багато зусиль. А ті комплектуючі, які, наприклад, ті ж самі рами, механізми, гвинти, все це у нас вже робиться, у нас, наприклад, навіть робляться двигуни для FPV-шок.
Тому насправді ми потужно йдемо вперед, і за 2023 рік ми насправді дуже потужно шагнули вперед. Я думаю, за 2024 ще сильніше буде. І я думаю, що буде кому у нас навчатися. Мгм. І ще наостанок хочу уточнити, чи не думаєте ви, що, можливо, підприємства, вони просто бояться запускати в Україні виробництво через війну, через постійні обстріли? Можливо, що в цьому також причина полягає? Ну, знов таки, давайте так. Більшість українців готові навіть на кухні збирати FPV-дрони, да? Тому і тут казати, тут, мабуть, більше про можливості, про потужності безпосередньо в отриманні тих самих же комплектуючих, розумієте? Тобто є певні труднощі, з якими ми стикаємося, це доставка комплектуючих за кордону, розтаможка. Це займає певний час. Потім спроможності закупівель. Ми ж розуміємо, що більшість, наприклад, те, що передається на Збройні Сили України, оплачується після оплати. От. Тут знов-таки відбувається, тобто саме інвестиція, тобто ми самі закупаємо це, виробляємо, а потім продаємо. Ми бачимо, що все одно ж таки прилітає по деяких містах, є проблеми з цим, от, і з осколками, от, і це теж ризики. Але ж навтаки, я думаю, що тут просто є велике бажання, є великі можливості, просто треба масштабуватися і правильно підходити, і тому, щоб держава допомагалася. Спасибі вам велике. Друзі, я нагадаю, це був авіаексперт Анатолій Храпчинський. Ви тим часом не забудьте поставити лайк, написати коментар, обов'язково підписатися на наші YouTube-канали та поділитися цим відео із друзями та близькими, щоб підтримати, звісно, нас і отримувати лише актуальну та перевірену інформацію. Ще побачимось.